Ці дві перпендикулярні вулиці, Польова та Архітектурна, у селищі Великі Бичків – одні з наймолодших у населеному пункті. Свого часу електроопори тут встановили, аби провести зв'язок. Проте до освітлення справа так і не дійшла. Вечором то й нема у нас освітлення. Ну, то так трудно, день і дорога не запінена, день дорога така, болоття таке, не помішало би. У нас дуже багато вулиць молодить, і молодих, і діточок маленьких. Так що я з своєю донечкою виходжу на центральну дорогу зранку, відправляю до школи, бо інакше. Їдемо з роботи, іноді пішком йдемо. Просили, писали заяву. І нарешті тутешні, як то кажуть, дочекалися. Проекти освітлення цих двох і ще трьох вулиць – Новоселицької, Василя Кузьмика та Селянської – вже виготовлені. З підрядниками підписані договори, навіть електроопори та інші матеріали закуплені і чекають на складі старту підрядних робіт. Варто додати, світильники встановлять енергоощадні, аби економити кошти на електроенергії. Ну, зараз в нас виходить, якщо ми на рік витрачаємо коштів на вуличне освітлення біля 600 тисяч, то, думаю, в 500 ми повинні би вкластися за рік. Ці новітні технології дадуть можливість селищній раді зекономити на оплаті за електроенергію, використану вуличним освітленням, що в свою чергу призведе до економії бюджетних коштів на місці і дасть можливість реалізувати їх в якомусь іншому напрямку. Фінансуватимуться підрядні роботи за державні кошти. Субвенція надійшла за сприяння народного депутата від цього округу Василя Петьовки. За рахунок коштів державного субвенції з державного бюджету, які були виділені цьогоріч, в сумі 435 тисяч, майже 435 тисяч гривень. І за рахунок коштів співфінансування селищної ради 10% від цього. Підрядні роботи планують розпочати вже цього тижня, а реалізують проект до кінця листопада. І вже незабаром жителі п'яти вулиць селища матимуть енергоощадне освітлення.